Третє, ми сьогодні приймемо рішення уряду щодо механізму позбавлення статусу учасника бойових дій. Наділити комісію, яка працює при Державній службі ветеранів і учасників антитерористичної операції, повноваженнями щодо позбавлення статусу учасника бойових дій у тому випадку, якщо подані неправдиві відомості до комісії. Уряд звільнив невідкладно заступника міністра, який отримав статус учасника АТО. На прізвище Ісаєнко, інший сам налякався, швидко написав заяву про те, щоб у нього цей статус прибрали. Але я думаю, що окрім закликів до їхньої совісті, треба міняти рішення уряду і треба міняти закон. І прошу комісію невідкладно провести засідання і по цьому злощасному заступнику міністра прийняти відповідне рішення.